24 січня на сайті президента України з'явилась петиція про перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. Документ не набрав потрібної кількості голосів. До цього питання повернулися 20 листопада. Верховна Рада вирішувала, чи передавати на розгляд Конституційного суду законопроект про перейменування. За проголосували 202 депутати, проти – 12. Рішення не прийняли, розглянути його повторно Рада зможе не раніше, ніж через рік. У лютому Департамент гуманітарної політики Дніпровської міськради затвердив наказ номер 29. Документ мав на меті масові скорочення штатів у дитсадках, школах та інших навчальних закладах. Весною департамент вирішив також підвищити ціни на навчання у музичних школах міста. Зрештою, містяни добилися відміни обох постанов мітингами та зверненнями до міського голови. У цьому ж місяці австрієць Томас Брунер заснував у Дніпрі благодійну організацію «Товариство друзів філармонії Дніпра». Її мета – відродити музичний заклад. Менше ніж за рік друзі розпочали реконструкцію фойє, організували кілька благодійних концертів, а також фестиваль класичної музики «Австрійська осінь». У березні після 15 років будівництва відкрили найбільший у Східній Європі вірменський храм. Подібна святиня у місті – єдина діюча. 26 березня в Кемерівському торгівельному центрі сталася пожежа, яка забрала життя близько 60 людей. Після цього випадку громада та надзвичайники почали перевіряти пожежну безпеку в українських закладах. Інспектували і розважальні місця Дніпра. У травні закінчили реконструкцію опорної школи в Солоному. На її відкриття завітав президент України Петро Порошенко. Навчальний заклад зробили доступним для усіх дітей громади, а також яскравим і сучасним. Також гарант інспектував будівництво шляхопроводу на трасі Дніпро-Запоріжжя, який відкрили у вересні 2018-го. 23 травня на черговій сесії міської ради депутати заборонили продаж алкоголю з 22 вечора до 7 ранку. Заборона досі діє. Повинно привести їх більш високої культури граждан нашого міста. Кінець весни відзначився сміттєвими війнами, в результаті яких Дніпро отримав нові контейнери для відходів та фірму, яка має опікуватися їхнім вивозом. Контракти із Дніпрокомунтрансом розірвали, тому що робота фірми не задовольняла міську раду. Літом відкрили відреставровану діораму, найбільшу в Європі. Також закінчили зводити перший в Україні інклюзивний парк, на відкриття якого завітала перша леді України Марина Порошенко. На початку липня Руслан Мороз пообіцяв, що у вересні 2019 року міська рада розпочне реконструкцію Європейської площі. В сентябрі наступного року закінчується оренда цієї площі. І тоді, після цього, міст дійсно планує зробити повну реконструкцію площі. Влітку розпочали масштабні реконструкції вулиць і трамвайних шляхів. Один із проєктів закінчили наприкінці року. Відкрили вулицю Курчатова. Але й довгобудів у місті вистачає. Найбільші з них – це Набережна Перемоги та Новий міст. Останні відкрили 27 грудня. Його ремонт продовжать після зими. 31 липня Чечелівський суд Дніпра виніс вирок Олексію Цаценку. У лютому 2017-го чоловік п'яним сів за кермо Мазди і на проспекті Пушкіна врізався у стовп електроопори. У цьому ДТП загинув його товариш і партнер по роботі Сергій Лященко. Суд позбавив водія волі на 6,5 років. Обвинувачений подав апеляцію. На День прапора до Дніпра знову завітав президент України. На цей раз встановили найбільший та найважчий прапор – на найвищий флагшток. 1 вересня 11 тисяч першокласників Дніпра почали навчатися за іншою програмою. Вони долучились до нової української школи. Це частина реформи Міністерства освіти, яку впроваджують по всій Україні. У жовтні мерія прийняла нові правила оформлення фасадів Дніпра. Відповідальним за це став головний художник міста Сергій Білий. Також продовжується реконструкція фасадів на проспекті Дмитра Яворницького. Її планують закінчити наступного року. Кінець осені запам'ятався зустрічю мера і президента. Обговорювали питання нового аеропорту. Гарант пообіцяв подарувати області нове литовище у Солоному. Також Петро Порошенко підтримав пропозицію Бориса Філатова стосовно назви області. На його думку, Дніпропетровську треба скоротити до Дніпровської. І президент внес від себе законопроект об зміненні в Конституцію перейменуванні області в Дніпровську. Я думаю, що він набере 300 голосів. Завершується рік стартом президентської кампанії. 31 грудня обиратимуть нового гаранта українці 31 березня. Поки ж на Україну чекатиме перший у році національний вихідний.